Місцева влада запроваджує нові дії в справі штрафування водіїв за неправильне паркування свого транспортного засобу у недозволеному місці. Ми маємо з вами розуміти про те, що місто Біла Церква є місто, яке в першу чергу місто для пішохода, місто для велосипедиста, місто для громадського транспорту, а потім вже для всіх інших учасників дорожнього руху. Це європейський підхід, на нашу думку, і ми маємо в подальшому розглядати всі питання, які стосуються і транспортної інфраструктури, і взагалі дотримання правил дорожнього руху в цілому. Як кажуть чиновники, новопризначеним інспекторам байдуже, хто саме неправильно припаркував автівку. Протокол про порушення будуть складати саме на власника автомобіля. Прерогатива штрафувати власне порушника ПДР залишається за патрульною поліцією. Працівники поліції виявляють правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, а саме зупинка-стоянка. Притягують водіїв, саме водіїв, до адміністративної відповідальності, встановлюють водіїв. Якщо виявили порушення, вони чекають, поки з'явиться водій, розглядають справу та притягують до адміністративної відповідальності. Поки що інспектори з паркування працюватимуть у тестовому режимі, тобто водії-порушники знайдуть під склоочисниками своїх автомобілів максимум листок попередження. Однак вже скоро штрафи за неправильну зупинку чи стоянку у розмірі від 340 до 680 гривень почнуть надходити до місцевого бюджету. В реквізитах, куди сплачуються кошти, це виключно міський бюджет. І на нашу думку, спочатку треба їх заробити, ті кошти, зараз можна багато говорити про те, куди вони будуть, але на нашу думку, вони могли б залучатися для облаштування тих же самих паркувальних місць, парковок, місць зупинки чи стоянки, скажімо. Тобто для реконструкції, удосконалення вуличної інфраструктури, дорожньої інфраструктури, для того, щоб в подальшому, знову ж таки, забезпечити безпеку дорожнього руху в першу чергу, і можливість паркувати десь транспортні засоби, які використовують мешканці. Сезонне поновлення розмітки тої ж і поновлення тих же дорожніх знаків, які мають функцію вигорати або змінюватись. Тобто виходить, що облаштування паркомісць для чи не щодня зростаючої кількості автівок сплатять самі автолюбителі. Адже той самий заступник міського голови стверджує, що в Білій Церкві є дефіцит місць для паркування. Практично в нас немає така щільна забудова і досить стара забудова, що в нас немає місць, де б можна було нормально облаштувати достатню кількість паркувальних місць. Однак для водіїв є і позитивний момент. Залучати евакуатор для звільнення дороги чи тротуару від автівки порушника поки не будуть. Дмитро Ніжельський, Валерія Чорноусова, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».